Найцікавіша культурна подія нашого міста – мистецький узвіз – відбулася 30 квітня на спуску до набережної. Тут переплилися краса з натхненням, музика із веселощами, гарний настрій із професіоналізмом та духовністю. Калейдоскоп талантів відкрили протоієрей Свято-Покровського собору отець Віталій та депутат обласної ради, голова громадської організації «Наше місто» Костянтин Каспров. На вході до мистецького узвозу гостей зустрічала виставка робіт вихованців недільної школи при Свято-Покровському соборі. Це все наше, це наше надбання, це наше майбутнє. І чим більше людей будуть займатися творчістю, чим більше людей будуть надихатися цим, тим, я впевнен, буде прекраснішим наше сьогодення і наше майбутнє в тому числі. Також сьогодні з великою радістю привітав жінок, адже сьогодні православний день жінок-мироносиць, день православної жінки, можна сказати. Жінка створена з ребра чоловіка. Не з ноги, щоб бути приниженою, не з голови, щоб надміватися, з боку, щоб бути завжди бік-обік, бути поруч, під рукою, щоб бути завжди захищеною, і з сторони, де знаходиться серце, щоб завжди бути коханою. Оця творчість, вона дає можливість нам висловити оці почуття серця, висловити почуття своєї душі. Культурний захід організовано громадськими організаціями «Світле місто» за допомогою «Патріот Світловодська», «Майбутнє без меж» та «Наше місто». Костянтине Владиславовичу, ми вже звикли вас бачити на мистецьких заходах. Сьогодні ви присутні на загальноміському заході. Я бачила, що ви оглянули багато виставок. Є якісь у вас фаворити? Ой, очі розбігаються. Тут дуже багато замечательних картин. От по ліву руку картини, які показують українське село. Ці картини нагадують мені міста, де жили мої бабушка, прабабушка. Я теж в таких от іменно містах був на рибалці. Іменно в такі міста ми їздили провідувати. Моя мама показувала нам, де жили наші прадідушка, прабабушка. І мені ці картини дуже подобались. Потім я звернув увагу на ручні поділки наших світловодських майстриць. Це просто чудо фантазії, чудо вміння рук, творчества. В принципі, підійдеш кожному експонату, підійдеш кожному чоловіку, отримаєш масу впечатлень позитивних і масу вдохновення. Розважали відвідувачів талановиті вихованці музичної школи та школи мистецтв, багаторазові призери престижних конкурсів. І я вірю, що когда кожний кість свою возьме, з нашим хлопом доброта настоящими пойдет. Наступить довгий век, де забиты слез в глазах, де ты добрый человек, это все в твоих руках. Приємно було зустріти на алеї наших давніх друзів, одним з яких є директор галереї Єлисаветград Микола Цуканов. Як вам захід? З яким настроєм ви приїхали? Ви знаєте, я завжди з великим удовольствием приїжджаю в Світловодськ, тому що це один із моїх найлюбіших городів. І не зря ми тут 2 роки назад проводили фестиваль, пленер, вірніше, це, бачите, постепенно переросло в те, що у вас галерея відкрилась. Це говорить про те, що творчество процвітає, то, що культура возрождається. Я думаю, що город Світловодськ має великий потенціал культурний. І тут дуже багато талантів своїх. Я пройшов, подивився, для себе багато людей побачив нових, які, мені здається, що достойні того, щоб їх показати в області, може, навіть в Україні. Це дуже здорово. Надо не стесняться. Я говорив сьогодні об этом, що потрібно продвигати, показувати. И приглашать сюда и областные каналы, и республиканские каналы показывают, что город возрождается потихонечку. Возрождается он снизу. Это очень здорово. Это значит надолго. Так что мне нравится город Светловодск.
Вишенькою на тортику стало підбиття підсумків гламурного онлайн-конкурсу найкрасивіших та талановитих дівчат міста «Міс Світловодськ-2017». Висновок від ТРК «Веселка» – наші дівчата найкращі. Ви виявилися найкращими дівчатами нашого міста. Що потрібно для того, аби стати такими красунями? В першу чергу це віра в себе, ну і краса. Ну да, нужно верить в себя, поддержка, ну и краса. А ви і надалі будете працювати над собою, над досконаленням? Ну, нужно развиваться как личность, в первую очередь, достигать поставленной мети, ну и, наверное, да, развиваться в этом дальше. Нужно верить в себя, продолжать, развивать себя внутренне, ну, со всех сторон развивать себя и продолжать в том же духе, никогда не сдаваться. Ви вже є переможницею, так? Що ви хочете сказати дівчатам, які десь не впевнені в собі? Всі дівчата гарні, і тому кожна має право на перемогу. Ініціатори конкурсу Артем та Віталій задоволені результатом. Як виникла така ідея організувати такий конкурс? Це був вже другий наш конкурс такого формату. Перший нам сподобався, він був експериментальним. Ми вирішили всі проблеми, всі недоліки, деякі справи, деякі спеціально не справи. І вирішили зробити цей конкурс вже на максимальному, так сказати, рівні. Як ви вважаєте, вдалося? Так, ми вважаємо, вдалося, тому що ми звертались до багатьох там закладів, там і всі йшли нам на зустріч, вони ставали спонсорами і допомагали нам у проведенні конкурсу. Фотографам також дуже вдячні, тому що вони також погодились участвувати в нашому конкурсі, вони нададуть фотосесії своїм учасницям. Таким чином, у нас фактично не три переможниці, а 9, тому що кожна з них була нагороджена і кожна отримає свої призи. А зізнайтеся, ви закохалися у цих дівчат? Звичайно. За їх старання, за їх сміливість. Ви будете обирати свою обраницю із самих красивих дівчат, чи ви щось цінуєте ще у дівчатах? Ну, у мене вже моя обраниця є, це моя дівчина. А такі конкурси краси, вони дозволяють більше якби дівчатам показати себе, показати свою красу на все місто. Переможеці Богдан Дроздов вручив грошову премію. Кожна дівчина отримала заохочувальний приз та фотосесії від відомих у місті фотографів. Світловодці отримали масу задоволення від виставки ярмарку робіт найкращих майстрів декоративно-ужиткового мистецтва, виставки найкращих робіт професійних художників. Щасливчики мали можливість закарбувати свій образ олівцями відомих митців. Глядачі оглянули фотосушку, працювали тематичні фотозони. Сміливчики фотографувалися з пітоном. Чого не зробиш заради улюблених глядачів? Удава, бачите, такого я собі пітона. Особисто я бачу таке вперше. Як його звати? Джекі Чан. Джекі Чан на плечах у телерадіокомпанії «Веселка». Творчі колективи міського палацу культури підготували городянам ексклюзивну, концертну та розважальну програму. Було ще дуже багато цікавого. Гості полишали мистецький узвіз у чудовому гуморі. На святі побували Вікторія Атамась, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».